Сказали про те, що в мене не зовсім теплі стосунки із Зеленським. Ну, це знають всі тут. Я вам скажу природу, звідки це взялося. Раніше я до Зеленського більш-менш нормально ставився. Навіть пам'ятаю, ми колись в Луганську зустрічалися в готелі, десь там в ресторані якомусь. Він сидів за сусіднім столиком, підійшов до мене, привітався. Я йому дивився, вони сиділи горілку пили, я їм передав пляшку горілки від себе. Але потім відбувся випадок, який я не можу забути. Зеленський у Прибалтиці почав принижувати мою країну, порівнюючи Україну з німецькою порноактрисою, яка в будь-яких калічесах дасть ззаді і спереді. І почав він це робити в найважчий для країни час. Примет. Коли вона, наша країна, відбивала російську агресію. Я вважаю, що отут, а ми всередині країни, можемо чубитися, між собою змагатися і програмами, і рейтингами, і чим завгодно. Але назовні ніхто не має права принижувати свою рідну країну. Мені важко уявити, щоб німці, чи американці, чи будь-які інші дозволили б собі порівнювати свою рідну країну з порноактрисою. Зеленський це зробив. Більше того, я не чув по сьогоднішній день від нього вибачень. Я вважаю, що людина, яка порівнює мою країну з порноактрисою, значить для нього це чужа країна, щоб він не говорив. Більше того, коли ця людина обіймає посаду президента, що він може зробити для країни, яку він не любить, яку він зневажає, яку він принижує заради заробітків? Бізнес-партнери Зеленського розказують, що їм заважає українська мова. Тому що, коли не було закону про українську мову, тоді вони заробляли по 200 тисяч доларів, а сьогодні вони не мають можливості заробляти. І тому треба скасувати квоти на українську мову. Бізнес-партнери Зеленського сьогодні керують країною. Зеленський, на превеликий жаль, досі не зрозумів, що Україна – це не корпорація, це не 95-й квартал. Україна – це країна, де різні люди. З різними думками, з різними позиціями, з різним баченням. Ми вільна країна, де кожен повинен мати право висловлювати свою думку. А нам перетворюється в шоу. Країна, яка щодня несе величезні жертви, віддаючи найкраще своє, що є, життя наших хлопців, захищаючи свій суверенітет. Коли нам пропонує Зеленський, який не пропонує власного плану відновлення справедливого миру, перемоги, а пливе за течією, приймає невигідні для України умови, я мовчати не буду. Якщо ми не будемо можливість допомогти Зеленському і зробити так, щоб країна була сильніша, безумовно, я це зроблю. Якщо я бачитиму, що те, що він робить, це вигідно для країни, потрібно для країни. Але поки що я цього не бачу. Якщо я сліпий, поправте мене. Наведіть мені хоч один факт, який переконав мене в зворотному.